Я не павтух і не мудрець, я хлопчик із України, знаю те, що мій творець людей всіх лів. Насінні очима віли, дивлюсь, тішуся душею. І фуста в радістю моєю, діти всі, так і я живу, плюстаю, і подачачому дня фуста пославляю. Амінь. Вся країна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо за славним Господнім Різдвом. Небо хилине хваління, нам народилось дитя. Ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Тіштеся, щиро співайте славу Ісусу Христу. Мир на землі сповіщайте, бо дасть вам радість святу. Амінь.